Тож сьогодні до нашої студії завітав вчений секретар Академії гардемаринів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Олександр Гайша та учасник зимової наукової школи «Еліта майбутнього» Андрій Ставличенко. Вітаємо вас! Дякуємо, вітаємо. Розкажіть нам, будь ласка, про ваш проект, адже цієї зими стартував новий проект «Зимова наукова школа». У чому особливість цього проекту і яка була мета? Як виникла ідея проекту? Значить, як відомо, у нас в місті, в області проходить достатньо велика кількість предметних олімпіад з різних предметів – математики, фізики і так далі. Значить, всі учні, що стають переможцями цих олімпіад, вони їх отримують відповідного диплома. Значить, їх достатньо багато. Це десь в порядку навіть до тисячі десь приблизно учеників, учнів. І таким чином, значить, всі вони якби отримують свої дипломи у школі у себе. Такої святкових якихось обставин, якихось ще додаткових заохочень, що могли би надати цим учням, на жаль, немає. Тому, значить, ми в нашому університеті вирішили зробити такий якийсь захід, що став би заохоченням для таких дітей. Значить, і досить багато там у нас було цікавих моментів, пов'язаних не тільки з навчанням. Значить, ми проводили навчання з таких дисциплін, як математика, фізика, хімія. Досить багато різних було у нас напрямків роботи нашої. Крім того, у нас ще були лотереї різноманітні, такі розважальні заходи, значить, психологічні тестування. Дуже багато було таких заходів, що дозволили б дітям себе відчути якимись значимими, більш такими, створити у них такий, знаєте, святковий настрій, що вони дійсно переможці. Ми хотіли зробити для них щось хороше, щось краще таке, щоб вони дійсно відчули себе переможцями. Скажіть, а хто може стати слухачем цієї школи? Ця школа, вона була у нас запланована як разовий захід на канікулах. На канікулах ми робили розсилку по усім школам за допомогою нашого науково-методичного центру, якому ми дуже сильно дякуємо. Вони нам допомагають по усім різноманітним заходам нашої академії гардемаринів. Значить, і запрошували учасників, переможців олімпіад, і от відгукнулися 50 дітей. 50 дітей у нас навчалися в зимовій школі, хочу підкреслити, під час канікул. Значить, коли всі відпочивали, то ще відмінники, переможці олімпіад, ще ми їх, як би сказати, заставили у себе працювати. Ну, це жарт, звичайно, вони працювали з власного бажання, і я так думаю, що дуже сподобалось. Ну, потім запитаємо учасника нашої зимової школи, шановного. Андрійчику, а ось розкажи нам, будь ласка, про те, як ти став учасником зимової наукової школи. Я відвідував цю зимову школу під час канікул. Мені повідомила про це моя учитель з фізики, за що їй велике дякую. Я прийшов туди, спочатку я не зовсім розумів, куди я йду, але коли я прийшов, з першого дня мені зразу все стало ясно, що дуже цікаво це було не як навчання в школі, а як хороше таке навчання. Під час канікул Ти відчув себе, мабуть, навіть студентом університету вже. Так, так. Розкажи, будь ласка, про те, чим ти займався у зимовій науковій школі, тому що від викладача ми зараз розуміємо такі загальні поняття, а ось твої враження саме як учасника. Ну, хочу сказати, що враження в мене найкращі, тому що за той тиждень, що я навчався у цій зимовій школі, кожного дня була нова лекція з нового предмету. Я був дуже приємно вражений, що настільки багато дисциплін, може, знань по різним дисциплінам може дати наш університет. Усі лекції мені дуже сподобалися, особливо лекція з хімії, адже в університеті є дуже високотехнологічна кабінет з хімії, де можна проводити найрізноманітніші досліди. І я вважаю, не тільки мені, а й кожному там сподобалось. Всі з захватом дивилися на ці досліди. Я думаю, нашим телеглядачам зараз хочеться з тобою познайомитись більш детально, тому що нам Олександр сказав, що учасники можуть стати переможці олімпіад, дійсно діти, які мають високі здібності розумові. Поділися своїм надбанням, які в тебе є перемоги на олімпіадах, як ти став учасником? Я призер олімпіад з української мови та літератури, а також з географії. На міських і на обласних рівнях.
це в основному гуманітарні науки, але все ж таки ти пішов навчатися в зумову школу, де більш точні науки. Ні, я вибачаюся, я трошки переб'ю. Так. Значить, у нас там не було такого, що точні науки. У нас були абсолютно всі різні напрямки. У нас була психологія, англійська мова, із таких, от, що я можу згадати, гуманітарні напрямки. Всього працювало 13 викладачів. Кожен учень мав саме змогу обрати, куди йому саме? Ні, ми так запропонували такий єдиний графік. Єдине, що ми розділили самих малих дітей, у нас було з 8 по 11 клас. Значить, 8 клас працював у нас окремо, як ми назвали їх, група джуніор. І 9 по 11 працювали окремо, це у нас група сеньор була. Значить, і всього 13 різних дисциплін пройшло. Я дуже дякую викладачам, що працювали під час канікул. Значить, ну, зрозуміло, що у нас робочий час триває, але все ж таки активні такі заняття з олімпіадниками, вони вимагають дуже такого серйозного розумового напруження, тому я дуже щиро дякую всім викладачам, що підключилися, відкликнулися, да, на наш заклик попрацювати з обдарованими дітьми. Дійсно, це з дійсно, елітою наукової, да, нашого це міста. Дійсно, це серйозна праця, тому дуже так приємно було. І це, я сподіваюся, що дітям також дуже сподобалося. Значить, так що напрямки у нас були усі, не лише точні, а й також окрім гарних знань, окрім такого досвіду, діти отримують ще й подарунки за те, що вони навчались на канікулах від вашої школи. Так, у нас, по-перше, у нас були такі подарунки, ну, як сказати, більш жартівливі. У нас були солодкі подарунки під час навчання, лотерею ми там робили, кавабрейками дітей годували, да, щоб було приємно. Розумієте, мета була тобто така, щоб ви попіклувались про зробити те, щоб дітям було комфортно. Да. Мета була абсолютно єдина – зробити для наших, для дійсно еліти нашої майбутньої, зробити їм приємно, щоб вони відчули себе потрібними, потрібними у нас в Україні, у нас в Миколаєві. Значить, що і тут є люди, які піклуються про них, які хочуть, щоб їм було добре, зробити їм такі найкращі умови для їхнього зростання. Значить, і от у нас буде сьогодні, до речі, нагородження. Значить, у нас сьогодні спеціальний захід для цього запланований, на якому спонсори будуть нам ще і дарувати там, ну, не хочу забігати вперед, але там є певні подарунки, книжки інтелектуальні для учасників. Подарунки отримують абсолютно всі учасники, чи можливо у кожного за свої якісь здобутки під час цього тижня? У нас була така умова про відвідування. Ми вирішили, спочатку була ідея зробити якесь тестування, чи може якийсь там екзамен, потім вирішили, що це канікули, і це нащо ще дітей напружувати, і вирішили просто по відвідуваності надати, от хто у нас відвідав, переважну кількість занять 4-5, із у нас 5 днів було днів, і таким чином, хто відвідав 5 чи 4 заняття, так вони отримують ці дипломи. І сьогодні я запрошую, якщо мене дивляться зараз учасники, запрошую сьогодні на 14:30, значить, головний корпус нашого університету, аудиторія 360. Там буде спеціальний захід, присвячений от нагородженню. Там ви ж пам'ятаєте, да, що треба приходити. Андрію, а поділись з нами, будь ласка, ось особисто для тебе, які знання було здобуто і з яким багажем знань ти можеш вже прийти в школу і, можливо, навіть пишатися і вихвалятися. Ось я таке знаю, чого ви ще, можливо, тільки будете дізнаватися на уроках. Ну, найкраще, як на мене, знання я отримав на уроці хімії. Тоді ми разом з іншими дітьми досліджували якість води. Ми, що, до речі, дуже актуальним наразі. Так, що є актуальним. Ми розрізняли за допомогою спеціальних приладів рівень забрудненості води і вирішували, чи можна вживати цю воду, чи вона є непідходящою. Що ж, дійсно, ваш проект є корисним для нашого суспільства. І хотілося б від вас дізнатися, чи плануєте у наступному році продовжувати роботу зимової наукової школи, чи, можливо, навіть вже в цьому році буде продовження її роботи? Це якраз саме важливе таке питання, тому що заплановано було як одноразовий, однократний захід. Але потім, коли ми подивилися на очі дітей, я кожного дня був з ними, незважаючи на те, що працювали там інші викладачі, як я вже сказав, це 13 цілий колектив. Значить, але я так дивився, ходив на кожне заняття абсолютно, як діти реагують, що цікаве, більш-менш всі абсолютно заняття були дуже в захваті діти. Розумієте, я подивився на ці очі, мені так дуже приємно було постійно дивитися, як вони навчаються, який емоціональний відклик іде на наші заняття. І вирішили ми проводити весняну наукову школу. Тому зразу всіх
значить, нашу майбутню еліту переможців Олімпіад запрошую на нашу весняну наукову школу, що відбудеться під час відповідно весняних канікул. Ну, ми будемо робити розсилку, як завжди, через НМЦ наш, тому... Я думаю, що ми зможемо проанонсувати цей в ранковій програмі «Новий день», тож слідкуйте за нашими ефірами, слідкуйте за соцмережами наших гостей. Я нагадую, що сьогодні до нас завітав Олександр Гайша, учений секретар Академії ігор Демаринів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, а також Андрій Ставличенко, учасник зимової наукової школи «Еліта майбутнього». Ми дякуємо нашим гостям.